Миколаївські лікарі вперше в історії міста застосували нейромоніторинг. До Миколаєва привезли на переробку бите скло з кінбрунської коси. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Шість годин у операційній, 8 медиків та сучасне обладнання з Києва. У Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги вперше відбулася операція із застосуванням нейромоніторингу. Підлітку замінювали стабілізуючу систему, встановлену в Туреччині. Детальніше про це – далі у матеріалі. При стимуляции моторной зоны коры головного мозга мы не получили мышечных ответов с нижних конечностей и живота, что говорит о моторном дефиците у пациентов до операции. Так відбувалася операція із заміни стабілізуючої системи. Оперували Максима Максимова. Зараз хлопець знаходиться у палаті, відновлює сили. Спочатку було все погано. Спина сильно боліла, шрам тягнуло, оскільки шкіру натягнули. Усюди шкіра боліла. На шрамі довго лежати не міг. Ну, а так потроху стає краще. Температура ще залишається. Кажуть, що це через те, що ми забагато оперували. Вже п'ята операція. Перші дві операції Максим Максимов переніс у Києві. Там йому намагались видалити пухлину на хребці грудного відділу. Але двічі вона знову відновлювалась, а стабілізуюча система не витримувала навантаження. Після цього допомогу почали шукати за кордоном. Зупинились на турецькій клініці Medical Park у Стамбулі. На його лікування в Туреччині Міністерство охорони здоров'я виділило 55 тисяч доларів. У Стамбулі Максиму Максимову зробили ще дві операції. Друга з них мала усунути недоліки попередньої. Але стан хлопця погіршувався, рубець не загоювався, з нього витікала спинно-мозкова рідина, з'явились алергічні висипи, виникли проблеми з сечовипусканням, ноги зводила судома. Налаштовані ми, звісно, були на краще. Ми завжди налаштовувались на краще. Ми з такою надією летіли до Туреччини, що турецькі лікарі нам допоможуть. Але вони злукавили, не сказали правду, що допустили помилку. Лікар запевняв, що все, він піде на реабілітацію. А вийшло, що після реабілітації ми потрапили на п'яту операцію. У турецькій лікарні хлопець знаходився 45 днів. Після його виписали і відправили до Миколаєва, де вже у лікарні швидкої медичної допомоги виявилось, стабілізуюча система встановлена неправильно і давить на хребет. Хворий був доставлений знову до нашого відділення нейрохірургії в лікарні швидкої медичної допомоги і нарешті прооперований. На оперативне втручання залучили медиків Києва, які нам асистували в плані нейромоніторингу, так званого, який є золотим стандартом виконання таких оперативних втручань. Так, ми втручаємося на хребці, на кістках хребта, але досить близько розташований спинний мозок може бути ушкоджений, що й було, скоріше всього, зроблено в Туреччині. Під час операції використовували систему нейромоніторингу з Києва. Її доставку організував Михайло Трофанюк, який вже протягом року допомагає сім'ї Максимових. Нами був запрошений спеціаліст із Охматдиту, нейрофізіолог. І спеціально ним був привезений апарат, який дозволяє їм контролювати показники нервової системи дитини, якщо необхідно – стимулювати, щоб бачити зворотній відгук. І це було зроблено вперше у нашій області. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов каже, робити висновки про стан хлопця та результат операції можна буде за два тижні. Поки Максим Максимов відновлюється, а його батько за підтримки Михайла Трофанюка подає в суд на турецьких лікарів. Було подано заяву до поліції Заводського райвідділу. Ми з Туреччиною знаходимося в одному правовому полі, закріпленому конвенцією про кримінальні справи. У нас є попередня домовленість з турецьким адвокатом. Будуть підтримувати з Туреччини. Цю справу так залишати не можна. Ми намагалися зв'язатися зі співробітниками турецької клініки Medical Park, але всі офіційні телефони вимкнені або заблоковані. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Бите скло з кінбрунської коси. Представники громадських організацій привезли на переробку до Миколаєва понад 150 мішків відсортованих пляшок. Скло везли вантажівкою через Херсон.
Після прибуття автівки її зважують на вагах 9,5 тонн. Микола Грубий – співробітник Національного природного парку Білобережжя Святослава. Протягом 3 місяців він разом із колегами займався сортуванням сміття. На території Кімберської коси розташовані рекреаційні пункти, на яких з початку сезону встановлені відповідні контейнери, де збирається пластик, скло та органіка. Органіку ми ввозимо раз в тиждень на ближайший полігон в Голій пристані. Продовж сезону ми збираємо та сортуємо сміття. Наслідки цього діяння ми зараз бачимо. Ми зібрали КАМАЗ скла. Це перший вантаж на переробку сміття з Кінбурна. У мішках бите несортоване скло. Вартість кілограму – 30 копійок. Бите скло ми відправляємо на Одеський завод скловиробів. Там його будуть переробляти. Потім з нього робитимуть ті ж самі пляшки або якісь інші скляні вироби. Ми – посередники між комбінатами, підприємствами та населенням. Нам, наприклад, може будь-хто принести та здати сировину. На території Кінбурської коси працювало 6 пунктів роздільного прийому сміття в різних зонах відпочинку. До сортування долучались громадські організації. Народ під час заселення відразу інструктують. Ну і просять людей, аби вони, так би мовити, звикали до екологічної культури. Що сортування сміття, якщо кожен буде після себе це робити, це абсолютно похвально. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Я з вами прощаюся до 13.30, а зараз дивіться продовження програми «Новий день».